Аби солдати завжди були у бойовій готовності, на території Західної України проводять стратегічні навчання «Козацька воля 2018». Одна з локацій – карпатська місцевість. Тут у гірських умовах десантно-штурмові війська відпрацьовували поставлені керівниками завдання. Це, зокрема, десантування та рейдові дії. А вже опісля показували свої спроможності на справжньому полігоні. На тому полігоні після цього рейду почали проводитися ротні, взводні навчання з бойовою стрільбою, де застосовувалася стрілецька зброя, а також штатна зброя і озброєння військової техніки. Кожен день, переконують військові, на десантників чекає нове випробування, про яке вони дізнаються зовсім спонтанно та у будь-який час доби. Керівники кажуть, це для того, аби десантники незалежно від умов були готовими до будь-яких дій. Навчання, які зараз тривають, проводяться по задуму старшого начальника, керівника навчання. Тому тут є елемент раптовості дій для тих, хто навчається. План навчання знає тільки керівник. Відповідно, ті елементи вводні, так звані, вони доводяться до підрозділів, до безпосередніх виконавців, відповідно до плану. Це для чого зроблено? Для того, щоб підлеглі навчалися, тому що сучасний бій, він має відповідні характеристики, це раптовість, різка зміна обстановки. І тому підрозділи і військовослужбовці мають бути готові до таких дій. Такі навчання, розповідають військові, були плановими. Кажуть, вони жодним чином не пов'язані із суспільно-політичним життям України, як про це писали окремі франківські інтернет-ЗМІ. Це у нас планові навчання. Ми не показуємо ніякого там якусь демонстрування сили, там демонстраційні дії там вдовж кордонів ми не проводимо. Це планові навчання управління і підрозділів Збройних сил України. Та паніку, зауважує полковник Володимир Ковальчук, підняли тільки в соцмережах. Переконує, місцеве населення насправді позитивно сприйняло військових. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.